21 жовтня у Смілу вкотре завітала поетеса, артистка Черкаської обласної філармонії, учасниця фольклорних експедицій Анна Куриленко. Поспілкуватися з юними читачами смілянської дитячої книгозбірні пані Анна приїздить не вперше. Цього разу вона зустрілася з третьокласниками смілянської школи номер 11. Дітлахам Анна Куриленко презентувала свою унікальну театралізовану дитячу розмальовку під назвою «Диво ліс». Її авторка видала ще в 2017 році, та сюжет дитячого твору про комах залишається актуальним і сьогодні. Адже як і наші сусіди нині пішли війною на Україну, так і у казковому світі комах ненажерливі і заздрісні терміти зазіхнули на диво ліс, вирішивши зіпсувати свято лісу і вражає його мешканцям. Так починається новий день. Найпершими прокидаються мурахи і завзято беруться до справ, не гаючи ні хвилини. Чудовим співом супроводжується їхня робота. Творчі та енергійні мурахи цього разу майструють лавку, щоб оздобити галявин. А зараз я буду читати за мурах і трошки зміню голос. І покажу вам, як актори змінюють голос відповідно до тих героїв, яких їм доводиться грати. Добре? Слухайте. Раненько до роботи взялися ми гуртом. Не знаємо турботи, співаємо разом. Як сонечко всміхнулось, прокинувся наш ліс. Берімося за справи, що новий день приніс. Терміти кажуть: о, яка галявина чудова, о, яка довлянута, казкова, найпрекрасніші троянди і лілеї, навіть є у них своя оранжерея. Діти разом з гостею напрацювали свій план перемоги. Цікавими виявились пункти, запропоновані дітьми – донатити на ЗСУ, підготуватися до нападу, долучитися до лав Збройних сил. Натомість письменниця переконала малюків, що головне їхнє завдання на сьогодні – добре вчитися слухати батьків, приділяти увагу мистецтву, адже завдяки йому можна краще пізнати себе та дотримуватися простих істин життя. Не варто зазіхати на життя чужого, якщо доволі маєш клопоту ще й свого. Від жадібності і злості ніхто не був щасливий. Навчися краще бути щирим. Шануй сусіда, родича та свою землю. Живи своє життя розумно, недаремно. Примітно, що історію про диво ліс минулого року Анна Куриленко перевидала англійською. Тож нове видання усі бажаючі мали змогу придбати з автографом по завершенню зустрічі. Встигли третьокласники і пограти в рухливі ігри з гостею. Разом з Анною Куриленко діти імітували вітер, вчилися відчувати час. Розповіла пані Анна на зустрічі про дитячу студію «Рапсодія», керівником якої є, та рекомендувала завести творчий блокнот для креативних ідей. Такі зустрічі є надзвичайно важливими для учнів початкових класів, адже життєві приклади неординарних людей надихають малюків, дають сили навчатися і творити. Знаю, як важливо діткам читати, розказувати. І дітки наші, звичайно, ми їх привчаємо до книжки, ми їм розказуємо. І теж те, що ви сьогодні торкнулися такої делікатної теми, що дійсно тільки та країна переможе, яка буде освічена. І ми їм часто кажемо, дітки, правда, на уроках, вчимося, сонечки, бо все, що ми можемо здобути оце в дитинстві, за плечима не носити. І читаємо книжки. Дійсно, це великий світ. Це велике вікно, великий світ. Хлопчики та дівчатка також щиро подякували гості оплесками та презентували віршовані побажання і пісенні дарунки. Ай, майоря, на мене.